Всім привіт! Покажу вам сьогодні високі сорти помідорів, які ми садили в цьому році. Сорт Yellow Fire, яскраво помаранчевий з жовтими смужками. Ось такий на кущах. Сорт Berkeley Thai Die Hard. Дуже яскравий. Окраса будь-якої помідорної грядки. Поки він зелений, він ось такого кольору. Коли достигає, зелений з червоним. Таку смужку класну. Так. Далі у нас сорт Midas. Висота близько 1,5 метри. Дуже рясний. Ось такі сливки, не тріскаються. Далі у нас сорт П'януло дель Везувіо. Дуже високий, поки зелененький. Ось такий. Потім, коли достигає, має ось такий гарний вигляд. Дуже гарний сорт. Далі сорт Marina Spice. Салатний. Серцевидний. Дуже високий. Близько 1,5 метра. Ось такого яскравого кольору. Наче з рум'янцем. Сорт Чорний стули. Так. Ще один. Не знаю, який сорт. Ось таких кілька кущиків попався пересорт. Нарахували 50 плодів на одній рослині. Дуже рясний, але назви, на жаль, не знаю. Сорт Green Copia. Чомусь у мене він жовтий, мабуть, теж висели як пересорт. Дуже класний сорт Bosque Bumblebee. Він коктейльний і дуже гарненький. Далі. Сорт Драппе Томато. Дуже схожий на перець. Всередині пустотілий. Такий високий томат. Так, далі у нас сорт Ла Кадеро. Дуже яскравий чорний помідор. Коли достигає, стає червоним. Далі. Ще один джмелик Sunrise Bumblebee. Він ось такий смугастенький. Високий, рясний. І смачний. Далі у нас Паскаль з Пікардії. Антоціановий сорт ось такий. Так. Purple Smaragd. Flanders Contrast. Ще не достигну. Ще зелений. Рушовидний. Антоціановий. П'януло дель Везувіо. Жовтий. На початку я вам показувала росо, той, що рожевий, це у мене жовтенький. Blue Kiss. Ось такі чорненькі грушки. Solar Flare. Коктейльний помідор.
дуже яскравий, смугастенький. Далі у нас азочка. Високий, яскраво-жовтий. Такий салатний. Gold medal. Теж наче з рум'яними щічками. Так, це у нас Piccadilly сорт. Ось такий. Old German. Большой бушмен. Близько 1 метра висотою. Ранній. Сорт Lemon Tree. Мабуть, буде пізній, бо ще тільки наступна рослинка достигнула. Жовтенькі такі. Дуже класний сорт Овіта.